Дорога церква, я радий всіх вітати, всіх, хто дивиться онлайн, буде дивитись записи. Дуже приємно стояти на цій сцені, дуже велика відповідальність і честь для мене. Також великий стрес. Сідайте, будь ласка, на свої місця. Великий стрес для мене, але ви знаєте, я вірю, що якщо пропонують таке служіння, якщо дають можливість сказати слово, то це Бог кличе. І насправді тема сьогоднішньої проповіді – перемога в твоїй голові. І це не сама сильна моя сторона. Чесно вам скажу, я майстер спорту з накручувань в голові різного кіно. І ця проповідь дуже, дуже актуальна для мене самого. Я борюся з різними випробуваннями, з різними моментами. І, як на мене, перемога в моїй голові – це вибір. Це вибір, який треба прийняти, треба в нього повірити і треба з ним жити. І які б не були обставини в нашому житті, вибір, який ми зробимо, він буде нам впливати на, як ми будемо проходити ці обставини. Наприклад, у нас війна, літають ракети, але ми зробили від себе все можливе, сховались в бомбосховище, молимось, віддали все в руки Божі і спокійно проходимо цей час. Буває ж навпаки, да? Ми може бути якийсь спокійний час, зелена трава, зелені дерева, голубе небо, але ми в собі в голові крутимо щось незрозуміле і нам дуже важко з цим жити. І я хотів сказати, що наше покоління, більше ваше покоління, мабуть, молодших, найосвіченіше покоління в історії людства. Тому, чому так? Тому що дуже великий потік інформації, можна дуже швидко долучитися до будь-якої інформації. І зробити правильний вибір дуже складно. Тому що ми дуже багато знаємо і дуже правильно, як нам же жити. То я хочу сказати, підбадьорити всіх нас, що якщо ми будемо робити опору на Ісуса, якщо ми будемо в цьому виборі робити не по-своєму, а по-божому, то зробити помилку буде непросто. Нам буде добре всім. І сьогоднішнє слово, воно народилось, народились три пункти, які я сам пережив. Тобто це слово практичне те, як я отримував і продовжую отримувати перемогу в моїй голові. І перший пункт називається «Прощай себе, як тебе простив Ісус». І в Матвія 6 розділ, 12 вірш, з відомої всім нам молитви, я хочу зачитати такі слова. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Я хочу сказати, що перш за все ми повинні прощати і вміти перепрошувати себе за різні минулі помилки, за різні невдачі, навіть за гріхи. Якщо ми прийшли до Ісуса, покаялись, Він нас простив, ми в це віримо, ми це приймаємо, то дуже важливо ще самому вміти себе перепросити. Також дуже важливо вміти простити інших. Не носити образи від інших людей, якісь обіди в собі, не крутити їх собі в голові, тому що це буде заважати нам наповнюватись позитивом і проходити наш життєвий шлях. Ісус пішов на хрест для того, щоб ми мали шанс починати кожен день з чистого листа. Потрібно цим користуватися і з цим жити. Зараз я приведу приклад, як непрощення заважало мені жити нормальним життям. І мені пощастило одного разу поїхати в місіонерську поїздку одним з наших єпископів, з одним з наших дуже відомих пасторів, я не можу назвати цю людину, це дуже всі знають його. І от ми їдемо з пастором Колею, і я йому кажу: «Пастор Коля, в мене проблема. От я навіть зараз їду з вами в поїздку місіонерську. Я вірю, що це Бог мене послав. Ну, випала така можливість. І в мене є проблема. Мені дуже важко залишати сім'ю. Вдома залишати сім'ю. Я розумом розумію, що з ними все буде добре, що я не контролюю цей процес. Ну, в мене всередині щось робиться. Неможливо. У мене панічні атаки. Я постійно дзвоню до дружини. Вона вже каже, да не дзвони». Тобто дуже...
не знаю, що з цим робити. Просто в мене крутиться, крутиться. І, до речі, коли ми були за кордоном, я отримав майстер спорту міжнародного класу по накручуваннях, тому що я був за кордоном. І, ну, він каже, розкажи про дитинство, розкажи якісь моменти, ми розмовляємо, довго розмовляли. Він каже, ти знаєш, в тобі живе непрощення. В тобі живе непрощення до твого батька. У мене класний батько, у нас гарні стосунки, я його люблю. Але в дитинстві були моменти, коли він випивав, приходив п'яний додому. І це мене так ранило, травмувало, і це жило в мені. Я навіть цього я не підозрював, що в мені це є. Я прийняв це слово, я покаявся за це, я помолився, ми разом помолились. Я відрікся від цього, я почав працювати своїми думками. І ви знаєте, пройшло вже більше року. Мені стало легше, мені стало набагато легше. Я часто їжджу у відрядження в силу своєї роботи. І я зараз розумію, що не я контролюю життя, що Господь контролює. Якщо Він мене кличе кудись, я ж не грішу, що я їду. Я роблю те, що я можу зробити. Тому був у мене такий досвід, і вам раджу, якщо у вас є непрощення до себе, до когось з ближніх, постарайтеся пропрацювати це з своїми пасторами, лідерами, молитися і віддати це Господу. Другий пункт проповіді я назвав, чим ми наповнюємось, тим ми і є. І в приповістях, 3 розділ, 5-6 вірш написано, «Усім серцем надійся на Бога, а не піднося своєю мудрістю, на всіх своїх дорогах пізнавай її, щоб вона випростовувала твої дороги, і нога твоя не спіткнулася». Ми повинні наповнювати наш розум істиною та обирати позитив. Це може бути через молитву, ми всі в церкві, це може бути через читання Біблії або спілкування з друзями на домашніх групах, в церкві. Ми повинні занурюватись в джерело позитиву. Ми повинні зміцнювати свою віру і спроможність протистояти негативу. І якщо ми будемо наповнюватись істиною, то нам буде набагато легше, тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І наше оточення дуже сильно впливає те, як ми наповнюємося. Якщо в нас в кругу є люди з негативом, якщо в наших соцмережах є те, що ми дивимося, потрібно від цього сторонитися, тому що це буде дуже сильно впливати на нас. В соцмережах можна проводити час в різних подкастах, 1, 2, 3, наприклад, дивитись. А можна дивитися новини постійно, слухати експертів, як все погано і так далі. Це все буде дуже впливати. І теж розкажу приклад свого життя, як це вплинуло на мене. Це було вже під час повномасштабного вторгнення, під час війни, коли і так було маса негативу. І я черговий раз накрутив собі якийсь фільм в голові і придумав, що мене хочуть звільнити з роботи. Зовнішніх обставин не було на це, причин на це не було. Ну я накрутив собі таке, і я в це повірив. Місяць десь я ходив просто ніякий, я був просто подавлений, я був неефективний, в мене не було настрою. Я просто забув, що всім своїм серцем треба надіятись на Бога. Я просто покладався на свій розум, я почав будувати якісь схеми, так, що я буду робити, як я буду заробляти. Я забув, що джерело моїх надходжень, моїх благословінь – це Господь. А чому? Тому що я весь був в новинах, всі телеграм-канали, я знав, що відбувається. Всіх експертів на Ютубі я слухав, я міг цитувати вже. І оці, знаєте, заголовки. 7 хвилин тому, ну, Кримський міст, от приблизно, Я навіть не додумався, що треба просто піти поговорити з моїм роботодавцем. У мене один роботодавець, я на посаді топ-менеджера, і я просто не знав, що робити. І саме це місце Слова Божого підкріпило мене в той час. Один з наших братів з нашої церкви, він просто мені прислав це місце, тому що війна, і він мене хотів підкріпити. Я прочитав це місце Слова Божого і думаю, вау, це що я зараз, чим я цим займаюся зараз? Всім серцем надійся на Бога. А я на кого надіюсь? Ага. Я відкинув читання новин, я пішов до свого шефа,
Ми з ним поговорили, я кажу, ти що, хочеш мене звільнити? Він в шоці, каже, ти що, придумав? Ми дуже гарно поспілкувались, він каже, я тобі обіцяю, якщо в мене будуть якісь претензії чи зауваження по роботі, ми з тобою сядемо і поговоримо, просто не крути, будь ласка, кіно, все нормально. Ми з ним помолилися, він віруюча людина, і я зробив висновок, що замість того, щоб віддавати свої переживання Господу і опиратись на Його Слово, молитись, я просто накручував себе і в голові думав якісь сценарії, які взагалі не були задумані Богом. І це був дуже складний період, але я також його пройшов, і, можливо, для того, щоб поділитися сьогодні. І третій пункт – перемога в думках – це процес. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, що ви випробовувалися понад міру, але ви при випробуванні дасть їй вихід, або ви могли його витримати. Це 1 Коринтянам 10 розділ 13 вірш. Такий сильний вірш, такі сильні слова. Ми повинні пам'ятати, що перемога в наших думках – це процес. Це процес аналізу себе, своїх непрощень, можливо, обід. Це процес наповнення, а це постійний процес. Тому що щодня нам потрібно наповнювати своє серце Словом Божим. Щодня нам потрібно молитися. І не просто молитися в контексті, там, дякую Боже за цей день і так далі. Ми потрібно спілкуватись з Богом, тому що тільки Він в цьому процесі може нам дати істину і підтримувати нас. Інколи ми відчуваємо себе слабкими, да? Інколи опускаються руки. Але вдумайтесь, що ніколи Бог нам не дасть більше, чим ми можемо витримати. Ніколи. Ми всі з вами до цього часу дожили і прийшли сюди. Ми всі проходили шлях війни разом, і Бог не давав більше, чим ми могли витримати. Приклад про процес я хотів би навести про одного з наших братів. Я не міг про нього не згадати. Це Тимофій. І дуже гарний брат, дуже хороший брат. Ви знаєте, що тіло – це храм Духа Святого. І він рішив реконструкцію свого храму зробити, трошечки привести себе в форму, фізичну форму. І я йому трошки допомагаю в цьому. І цей процес, який він, ну, тобто він рухається в процесі. Не буває, що він сьогодні встав зранку і такий, опа, о, так я вже нормально, все хорошо. Йому потрібно взагалі перелаштуватися, поміняти свій образ життя, своє мислення. Йому потрібно боротися з різними спокусами, з випробуваннями. Йому потрібно не тільки звук налаштовувати, ще потрібно фізично займатися, знаходити на це час. Він може бути цілий день в церкві, а я йому пишу смски. Ти зробив кардіо? І він вечором йде на сходи, піднімається, опускається, 30 хвилин ходить туди-сюди для того, щоб ціль, яку він поставив, добитися її. Це нелегко. Так само в нашому житті. Нічого не буває легко. Але якщо ми будемо опиратися на Боже Слово, якщо ми будемо віддавати все в Його руки, ми будемо це проходити, тому що Він не дає нам більше, чим ми можемо витримати. І як висновок, я хотів би зачитати і підкріпити нас одним з моїх улюблених змість Біблії. Це Римлян, 8 розділ, 28 вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Усе допомагає на добро. Щоб ми не проходили, і ця війна в тому числі, якщо ми любимо Бога, якщо ми Його слухаємося, довіряємо Йому, Він все поверне для нас на добро. Тому давайте піднімемось, помолимось. Господи, я дякую Тобі, Боже, за цей час, за цю можливість сказати слово, Господь. Я дякую за кожного, хто прийшов на це місце, хто буде дивитись нас, Господи. Я прошу, Боже, дай нам сили, дай нам, Боже, мудрості проходити ці випробування, які на нас чекають, Господь. Підкріпи наші серця, благослови нас, Боже, збережи, дай сили, Ісус,
а ми все віддаємо в Твої руки. Ми дякуємо Тобі, ми любимо Тебе, наш Бог. І ми молились во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.